держави. І бо багато людей кажуть, я не розумію, що таке опанування. Що світ все-таки лежить в злі, в проклятях. І слава Господу, багато хто з вас був вчора звільнений. Ті, хто вийшли, я вірю, що звільнені від тих проклять, які тримали вас, які не давали вам проявити яскраве життя в Ісусі Христі. І я дякую Богові за це. Я дякую Богові, що вчора були ті, хто прийшли, хто покаялися, то сказали, що Ісус Христос, мій Господь, признали це перед усіма. Я дякую, Дух Святий, тобі за тих людей, які, можливо, сьогодні хочуть зробити цей крок перед усіма, щоб сказати Господь Ісус мій. Тому що я знаю, що вже тут, зараз ці перерві люди отримали цей великий дар, дар спасіння. Тобто вони прийшли і сказали перед Богом і перед людьми, що вони люблять Господа. Я хочу, щоб ми всі разом порадувалися. Встань, покажи серце. Алілуя. І це нам говорить, знаєте, про що? Говорить, що не тільки там, де стоїть кафедра, там, де проповідується слово, ви будете приймати Христа за Господа. Це ви можете зробити в трамваї, в тролейбусі, на подвір'ї, в бісідці, за столом. Так само ви можете бути хрещені Духом Святим, ті, що вчора виходили, і, можливо, хтось не отримав цей дар мов зразу, відразу, тому що ти так напружився справді, що Господь хоче, щоб ти це приймав спокій, в любові. Можливо, ти будеш сьогодні лежати в ліжку і скажеш, Господи, я все ж таки знаю, що ти увійшов в мені, бо ти сказав, що я храм Духа Святого, чи сказав. Ну, сказав, я приймаю тебе. І ти полежиш в якийсь час, ти відчуєш, як сила Божа війде в тебе. І ти відчуєш це благословіння, той трепет серця Твого і роздаш йому хвалу. Слава йому, всемогутньому нашому Богу. І я хотів ще почати з того, щоб ви зрозуміли, тому що багато людей не розуміють. Постоянно, що які прояви можуть бути, ну воно слово ніби страшне, опанування, так? Тобто, що якісь певні речі, вони свідчать про те, що просто треба з тебе вигнати цього духа, який тримає тебе, який не дає тобі свободи. Тобто, людина може почути, що в неї тут тисне під час проповіді, під час розмови. Я прошу, ви зголосіться, ну, не обов'язково вставати, зразу кричати, ой, мене отут зараз затиснуло, потім, ой, мене отут в горлі затиснуло, потім, ой, мене отут в голові тисне. Якщо такі прояви є, то підходьте, ми за вас будемо молитися. Чи в перерві, чи, можливо, вже під час того, як будете служіння, саме, щоб показати, як все робиться. Тому що нам цікаво вам не тільки розказати. Ви отримуєте велике відкривання, яке Бог дав всім. Це не наше відкривання, це відкривання і ваше. Чуєте, щоб ви не казали, що от... Ну, розумієте, що? Слава Богу. Але якщо є страх, страх будь-який, або страх від того, що моя бабця чи дід хворів раком, і я можу захворіти. Або в мене тато і мама, там, і ще й дід хворіли якоюсь поліартритом, і я буду його махати. Тобто, це, якщо у вас є такий страх, треба молитися за вас. Треба цей страх вигнути з вас. Я говорю конкретно, вигнути в ім'я Ісуса Христа. І є лише одна молитва для цього, про яку я буду зараз теж розказувати. Якщо у вас є депресія, епілепсія, якісь зорові, слухові галюцинації. Це треба вигнати. Є молитва, яка що? Виганяє це все. Якщо в людини постійна безсонниця, якісь кошмарні сни сняться, бажання самовбивства, неврозність, яка спричиняє зло, тепер слухайте, близьким людям. Тобто неврозність така, що спричиняє болі близьким людям, яких ви любите взагалі.
А ви зараз дратуєте, кидаєтесь на них, потім самі не розумієте, що воно так мене збудило. Все це духи, які що, зв'язують вас, і починаються ці прояви. Є тільки одна молитва, не мамина, не батьківська молитва, не мамина молитва, яка справді в якихось випадках має велику силу. А це є молитва іменем Ісуса Христа. Христос сказав і дав нам, іменем моїм, сказав Ісус Христос, будете виганяти бісів і демонів. Ось і все. Я вас зараз хочу з самого початку розказати, як це робиться. Наприклад, якщо у вас заходить хвороба, яка? А найчастіше заходить у нас грип, ангіна. Чому? Ми дивимося по телебаченню, що йде зима, йде осінь, йде слякоть, хляпа. І краще випийте... Я не хочу навіть називати їх тут, в нашому залі. Вони не достойні, щоб ми говорили про це. Но всі засоби масової інформації, вони якраз і говорять про це, і вас виключайте телевізор, а там ліки. Подивіться. Раніше були сигарети, тепер замінилися ліки. Ліки випхали сигарети. Чому? Та їх більше купують. І дивіться тепер як. Я розповідав це, ну шкода, його сьогодні немає, мого друга одного. Але я йому розказував, як я борюся з простудою. Я розказував це, як здається, на християнських зустрічах раз чи два. Можливо, це знадобиться і вам. Чому? Бо хвороба зразу не приходить. Вона приходить якось потихеньку, якимись симптомами, ще чимось. Тобто це не обов'язково простуда. Але якщо вона приходить, що вам робити? Що я роблю? Бо ви скажете, от ви так тут говорите, що зовсім не хворієте, що навіть не буває, що якийсь настрій підбереться або ще щось. Буває. Знаєте, коли підбирається? Тільки я згрішив. Я відразу шукаю, де я ще згрішив, коли до мене підступає така простуда чи настрій. Я кожу і думаю, якийсь у мене стан незрозумілий. Не то я змучений, а людина може бути змучена, правда? Може бути. І ти не помічаєш спочатку, що це вже не змучування, а це прийшла хвороба. Ти щось думаєш, а полежу. Я ніколи не лягаю, у мене часу нема полежати. Лежати ввечері мається на увазі, читаєш, заснув. Рано встав. Все нормально, далі я пішов. Чого лежати? Що можна вилежати, крім пролежень на боках і лишніх жирових цих відкладів. І от виходить, що якщо в мене таке починається, я розумію, а ти хто? Хто прийшов до мене вдома? Виходив. І я в один момент я зрозумів, як це зробити. Чому? Тому що я вчив одну людину, як перебороти страх. Це була Марічка, яка приходить часто до нас і, ну, вона зараз в Німеччині живе, але як вона тут, вона завжди приходить, дозволила мені розказувати про це. Вона боялася, ну, може, вже не до неї буде розказувати, але вона боялася приходити до себе додому, бути одна. Тобто вона чекала в кафе ближньому, поки мама прийде з роботи, вирішила додому, і коли двоє, нічого страху нема. Ну, якщо б вона лишалася сама, панічний страх. І вона відкрила це. Каже, що мені робити? Я кажу, я тебе навчу однієї молитви. Вона взяла ручку, записувала. Думаю, ну, пиши. І я кажу їй, скажеш так, прийдеш додому і скажи, я тут, Господа, в ім'я Ісуса Христа. І я наказую, всякий дух, який не від Бога, вийди з мого дому, відкрий двері і вижими його. І скажи, виходь зараз же, іменем Ісуса Христа. Цей страх, який мене сковує, виходь, я сказала. Можна не відкривати двері, він так вийде. Він дух. Ну, так мені було сказано. Вона це зробила до сьогоднішнього дня, вона більше не має цього страху, щоб залишатися в цьому домі, в тій квартирі сама. Розумієте? Тепер як з грипом? Або з любою хворобою? Ну, я робив так. Я приходив, я заходжу в ванну, Надя бачила це, як я це роблю. Я заходжу в ванну, вона розуміє, що я пішов на розборки. От. Я відкриваю, ну, де його місце. І кажу, виходь, в ім'я Ісуса Христа, прямо зараз виходь, ти не маєш права на мене. І щоб має це на увазі якимось чином збудити це, я роблю так. І виявляєте, і починається такий кашель.
що аж вириває звідси, здається. І коли воно звідси відірветься, вийде, я знаю все. Я закриваю двері, спускаю воду, пішов. Я не хворий. Так я переборов. Я потім думав, Господи, для чого мені це? Для того, щоб ти міг розказати навіть іншим. І от я розказую своєму другу, ми їхали в реп-центр, він каже, у мене температура, я не можу їхати. Ми сьогодні просто воно згадалися, я думаю, можливо, сьогоднішня молитва буде потрібна для вас, щоб очиститися. То допоможіть вийти з свого дому тому, хто засоряє ваш дім. І не бійтеся, що ви кашенете, або мається на увазі, щось десь з вас вискочить, що тут буде десь там хтось плюнув. Нічого страшного. Хай головне покине ваш дім, ваш храм, Духа Святого. Очиститься нехай. І що виходить? Я йому розказую, кажу, підеш, відкриєш, отак зробиш і все. Ну, він послухав, думає, щось придумав. Зразу аж йти до свого я, то не піду я, тут я. Помолився в хаті. В кімнаті щось спробував кашляти, це вже він розказує, та нічого не виходить. Потім думаю, та я вже обіцяв, що поїду в цей реп-центр, я таки встаю і йду. Ну і зайшов у ванну, що, причесатися. Каже, заходжу у ванну, я як почав кашляти, каже. Я думаю, ну звідки той риба знає, що саме там буде він виходити, цей дух. Ми так сміялися, справді, ми вже так насміялися від душі, будемо казати з того. Він каже, ви знаєте, пішов, каже, і все, я поки приїхав, каже, я здоровий повністю. А для чого хворіти? Знаєте, мені дехто дзвонить, каже, я не прийду на християнські зустрічі, бо я хворий. У мене там грип почався чергіна. Я кажу, так ти що, не знаєш, чого ти приходиш на християнські зустрічі? Ми це проголосили з самого початку. Хто приходить, буде здоровий. І ті, хто приходить, ви чуєте, всі виходять і свідчать, здоровий, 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 здоровий. Це вам щось говорить. Якщо ви думаєте, що я всіх купив, алілуя. Але є ще одне. Тобто ви зрозуміли, як боротися з хворобою. Саме краще боротися з нею, коли вона тільки починається. Не кличте на себе хворобу. Не кажіть, я би полежав пару днів, щоб на роботу не піти, оце віддихнув би. Щоб це не затягнулося на місяці, а може й на роки. Не кличте на себе ніколи, ніколи. Ваше слово має велику силу. Слово добре має силу, але слово зле теж має силу. Тому що тут виконавець є доброго слова, благословіння Бога. Но сатана, він так само з такою швидкістю рухається, що ви за ним не встигнете. Він рухається швидше, аніж знаєте, що навіть світло. Світло рухається, якщо не помиляється, 300 тисяч кілометрів в секунду, так? Чи якось так. То мається на увазі думка ваша, уявіть собі, я в Австралії! Куди світло, де воно шина, щоб долетіло до Австралії? Це дух. І він дуже швидко по вашому слову буде працювати. Особливо, коли ви що? Почнете будувати своє дерево, вибудовувати. Йому це не подобається. Йому не подобається, що ви згідно слова починаєте жити. Що ви згідно слова починаєте говорити. Йому це не подобається. Але є ще одне. Я хотів вас спитатися. Чи вам подобається, коли вас виховують? Правда, нікому з дитинства не подобається, бо зараз є якісь оправдання. І в мене так само було. Але я вам хочу сказати, коли я почув виховання Духа Святого, це надзвичайно. Коли він просто обличає, воно хороше слово, воно якби не наше, не українське, але всі знають його. Коли він тебе обличає, що ти неправильно щось робиш, або ти неправильно зробив, або як ти до мене поступаєш, я ж вірний тобі. Я виконую все згідно того, що ти просиш, бо я так сказав, але чи ти вірний мені? І в мене один такий випадок був. Це було тут, на Фазені. Десь років три назад були сильні морози, до 30 градусів. Якщо ви пам'ятаєте, може така зима була люта. І вони почалися дуже швидко, ці морози. Я, мається на увазі, думаю, треба палити котел. А в нас тоді ще тут, здається, чи не газу не було, тільки було на дрова. Та й газ дорогий, якось там дрова в нас було, я думаю, треба палити. І ми з зятом своїм, з Андрієм, домовилися, що ми будемо палити на перемінку. Я в 12-й годині, він в 12-й, я точно хочу просто розказати, я в 4-й, а він в 7-й чи 8-й мав вставати. Ну, я думаю, щоб він спав, не перебував собі сон, думаю, ну, краще було в 12-й і 7-й, хай буде так. Ми з ним домовилися, і от він пішов, котел горів, все розпалили, я собі ліг спати, наставив будильник собі,
І вночі я схоплююсь, дивлюся, 7 година. Чи за 15 7, якось так було. Ні, за 20, якось за 20 7, щось таке. Я зірвався, я не дивився, що я вдягаюся, я натягую на себе костюм, який я ходжу на роботу, знаєте, в котельні зайти там, де все чорне, будемо говорити. Ну я натягую на себе ту білу сорочку, в якій я ходив тоді зимою, пінжак, будемо говорити. Надя каже, куди ти? Я кажу, ти розумієш, якщо замерзла підлога тут, от саме тут, говорю, все, ти треба паркет, не паркет, а плитку зривати, кажу, це такі ремонтні роботи, кажу, я тобі не можу передати, воно все замерзне, тоді наверху всі батареї потріскають, кажу, ми стільки, і я оце розказую, вдягаюся, вилітаю, біжу, мається на увазі, прибігаю в котельню, відкриваю цей котел, а там він майже, ну, все, 3/4 котла повністю дров'я. Я думаю, Господи, слава тобі, думаю. Значить, я наступну ніч, Андрію, не признаюся. Я буду в четвертій, але я вже буду спати. Дрова так не згоріла, він наложив, слава Богу. Знаєте, я собі в розвалочку приходжу, значить, до хати, доклав дров. Роздягнувся, кажу, слава Богу, Надя, все нормально, завтра, кажу, я собі відпочиваю, Андрій буде і в 12-й класти дрова, і в 7-й, чи там в 8-й. А я завжди відчуваю, коли Дух Святий приходить мені сказати, що я не так живу, у мене починається таке, ніби таке тремтіння, я чую його присутність, думаю, Господи, що таке, що я не так зробив? От здавалося, що я не так зробив? Так, да, ніби я сказав, що Андрій, але цього не відбулося. Це ну, не такий гріх, як мене аж сказати, що я буду спати, Андрій буде палити. Не вважаю це за серйозний гріх. Ну і мається на увазі, що все, що я сказав, бо може не треба було про то говорити, так же коли очах. Але мається на увазі, я знаю, що Бог буде говорити істину, що Він буде говорити мені щось те, що я пропустив. Догадатися складно. Я думаю, що ми могли би гадати, може хтось би і вийшов на цю істину. На ту правду. Знаєте, що він сказав? А ти хоч один раз вночі зірвався до мене, щоб переживати, чи ні вогонь для тебе не носився. Ти хоч один раз встав на коліна серед ночі, коли проснувся, просто так. Просто встати на коліна, або просто воздати хвалу, що я бережу твій сон. Хоча один раз ти подякував за своїх дітей серед ночі, що я теж пильную їх. Знаєте, хочеш, не хочеш, а в той час сльози наповнили мої очі. Я кажу, да, Господи. Ми так переживаємо за цей світ тілесний, ми так готові за нього бігти, ми так настільки готові, не знаю, що робити, аби тільки якусь виправити помилку. Чи можливо, щоб вона не відбулася, що забуваємо взагалі, що є ще Бог. Саме основне, що я подивився на годинник. І велика стрілка стояла на 7, це було за 25. Друга, чи що, чи третя. Ну, коротше, ще до того часу, щоб в них горіти, мається на увазі цей Я не дивую вас, що Біата так ходить. Я вірю, що Господь відкриє їй істину, і вона прийме зцілення своє. Бо не може бути, коли ти говориш іменем Ісуса Христа, щоб Христос не діє, щоб сила Божа не сходила. Тому що я бачив зцілення, коли говорили людині, що 2 години залишилося життя. Коли крові виливали людину до 4 майже літрів, 3,5 літри крові в день. Мені виливали її. І коли я приїжджав, і вона вже, ця людина була з атрофованими мишцями, не говорила, в неї був рак, в неї вся середина була викинута. І коли спитався, ти приймеш від Ісуса зцілення, вона змогла такі очі відкрити і подивитися на мене. Через 2 години кров зупинилася, і вона захотіла їсти. Слава Богу! Але я вам хочу сказати ще одне, я їй сказав це свідчення, яке я вже теж не один раз повторюю.
наступний раз навіть наша зустріч з нею відбулася, в неї мишці все укріпилися, вона ходила навіть, ну, ще місяця не пішло там, плюс-мінус місяць. Вона сказала, що збереться вся родина, вони хочуть зустрітися, щоб ну, якось побути разом. Я не чекав ніякої подяки, я чекаю подяки тільки від Бога, Боже мій. Ви славте Господа, це найбільша подяка буде для мене. А те, що ви будете славити Господа. Я всім кажу. Я всіх вчу і розказую, кажу, моліться до Бога, до Отця Небесного в ім'я Ісуса Христа. Бо немає іншої молитви, та й сили нема більшої на землі, ніж ім'я Ісуса Христа. Поговоріть з Богом. Але я прошу вас, не робіть ніяких ритуалів. І ця жінка була застережена від ритуалу, який часто проводять люди. І воно схвалюється деякими людьми, які служать Богу. Їй привезли землю з Єрусалиму. І вона почала прикладати, щоб ніби зцілитися швидше чи що. Хоча яке можна бути швидше, якщо вона готувала їжу, мила вікна, провожала чоловіка, кидала в машину прання, тобто повністю прийшла вже до себе, їла все. Саме основне, що перед тим в мене була теж така молитва, коли жінки взагалі тут чудні кості були, яма. Ми молилися теж, і вона зразу сіла і захотіла теж їсти. І коли вона через три місяці, ну майже три місяці відійшла у вічність, мені, я дуже молився і казав, Господи, чому? Що таке? І приїхали ці люди, які мене туди практично привезли, вони кажуть, вона, ніхто привіз цю Єрусалимську землю, вона прикладала. Тобто ця друга була застережена. Не робіть нічого того, чому противиться Бог. Будучи вже попередженою, можливо, хтось з вас тут сидить, хто сьогодні чимось Бог запобігає, щоб ти зрозумів, що таке йде і не гріши. І хтось привіз їй цю землю, і вона все ж таки почала прикладати. На зустріч прийшла лише одна сестра. Вони бачили зцілення своєї матері, вони бачили все, що робилося. Але ні сини, ніхто інший не прийшов. Так і донька була, яка взагалі-то була присутня в той день, коли я молився над її мамою, вона бачила, що сталося з мамою. Що мама прийшла до себе, почала їсти, і радість її серце прийшла. Але коли мама почала знову, три дні цього треба було, щоб це, щоб життя їй було забрано. Тобто все нормально, так? Вона миє вікна, вона вже вдома, вона вже говорить, все. Донька говорить слова, каже, я сатана тобі душу продам. При тому, що вона покаялася. Каже, я продам тобі душу, лише би мама була жива. Я перепрошую, кому ти довіряєш своє життя? Це надзвичайні якісь свідчення, я не знаю, звичайно, ви слухайте, я переживав багато різних речей, але я все більше утверджуюся. Знаєте, я пам'ятаю, як один мені пастор сказав, ну і що, як виженемо з них бісів? Ну можна вигнати, ну до них вернеться сім тих більших, страшніших і в сім раз більше. І я таке теж бачу. Але відмовитись виганяти бісів я ніколи не буду. Чому? Тому що я хочу нести істину, я застерігаю людей. Я їм розказую про Слово Боже. Я їм розказую про те, що їм треба читати Євангеліє, що їм треба поправити своє життя. Але твій вибір тоді. Бо якщо ти не хочеш, щоб з тебе пішло, ти так і будеш хіхікати, казати, мені так добре. Та, нічого. І будеш бігати, і інколи прибігають до мене і хапають мене за руки і кажуть, дай мені свою силу. Я кажу, ну я не можу тобі віддати свої мишці. А силу Божу я не даю. І от я підходжу до того, що є вчення, що помазання передається. Я думаю, багато з вас чули це. Багато з вас чули, щоб не вийти з помазання, я повинен бути тут весь час. Я розказую це як приклад, я прошу дуже, хто так жив чи про це говорив, я вас прошу, не закривайтеся від мене. Я не говорю ваші імена, просто я хочу застерегти інших, щоб і вас, можливо, поправити, щоб розказати вам взагалі-то. Помазання не дає ні Михайло, ні Степан, ні Іван,
ні Надя, ні хто би ви хотіли би тут знати. Помазаний – це Ісус Христос. Якщо ви приймаєте Ісуса Христа, то все помазання разом з Ісусом Христом, воно входить у вас. І коли ти це знаєш, ти не бігаєш там, де, кажуть, будуть класти руки і помазання будуть передавати, маючи обман і ще й платячи туди багато грошей, бо ви хочете благословити, що ці люди роблять велику послугу для вас. Це є обман. Помазання все рівно буде діяти, якщо є помазаний той, що відкрито йому на служіння, то ви при ньому будете молитися із силою, якщо ваша ще закрита, то то помазання, да, воно буде діяти на всіх. Тобто, якщо ви помазаний, якщо ви признали, то якщо ви визнали це, що ви помазаний, тому що Христос помазаний, ви є світло, не тому, що ви такі стали розумніші, що ви так оновили розум. А знаєте чому? Бо Христос у вас. Він є світло. А тепер він каже, ви будете світлом. Хто? Єговісти? Може, хтось інший, хто там за Ісуса ще щось говорить? Ні. Це ті, хто прийняли Ісуса Христа. Тому він каже, ви праведні. Тому що моя праведність. Я вам хочу сказати, це, як Павло говорив, це трап'йо, знаєте, не потрібна нікому білизна. Праведність – це Ісус. Ісус у мені, тому я праведний, тому ти праведний, ти. А ми так боїмося, як хтось каже, ти що, святий? І ми зразу кажемо, ні. Я теж так говорив. Я приходжу додому, відкриваю Євангелію і зразу мені, ви святі, бо я... Господи Боже. Алілуя. Тому що Він святий. Помазання. Я колись теж бачив, як молилися помазанники за помазанників. Відверто кажучи, пропонуючи їм, що вони передадуть помазання. Ложили руки, всі такі щасливі, а я сидів в залі і казав, Господи, я теж хочу бути помазаним. Я, Господи, хочу, щоб я відчув це помазання, хай теж на мене руки положить. Ніхто мене не покликав, сам я не прийшов, тому що я не був з їхньої спільноти, будемо казати, якось мені незручно було встати, біжати на сцену, то я хочу помазаним бути. Слава Богу, що мене Господь стримав. Слава Богу! Тому що зовсім через короткий час, через 2 роки, чуєте? Це дуже коротко. Для Вселенної це ніщо. 2 роки – це навіть 1000 років, як один день. Десь через 2 роки мені тільки тоді відкрилося, що помазання мене вчить. І що помазаний тільки Христос. І що Христос у мені. А я, Господи, розказую тепер вам, що помазаний у вас, тому ви маєте являти Христа, щоб ви собі не закрили двері самі, і тоді Бог не діє. Розумієте? Алілуя! І тому Бога все просто. Луки 4,18. Дух Господній на мені, бо Він помазав мене благовістити в Бога і послав мене оздоровляти. Хіба ви не оздоровляєте? Хіба ви не благовістите? Чуєте, це помазання, воно в вас. І послав мене уздоровляти пригнічених серцем. Проповідувати полоненим звільнення. Якщо ви будете приходити до грішника і казати, я тобі скажу добру новину, ти грішний, ти йдеш в пекло, то це не добра новина. Він і так знає, що він грішний. Ви навпаки, ви йому скажіть, ти знаєш, Христос тебе любить, Він помер за тебе. І ті всі гріхи прощені, лише ти визнай його. Ось ваша проповідь. Через хрест Господній, через те, що зробив Христос, те, що Він дав вам дар, що Він дав вам і хто помазання, що Він дав вам руки покладати на хворих. Знаєте, одна жінка теж, я от знову ж яка, ще один приклад. Тут сидить. Десь є, я знаю, бачив, що вона є. А, є. Вона сидить, вона прийшла з подружкою. І та подружка що? Вона хвора, має якісь немочі. Я вже не пам'ятаю, що. Я взагалі не запам'ятовую, говорю, слава Богу. Але що відбулося? Ми сиділи, говорили про Христа, я їй розказував, кажу, давайте тепер помолимося. Прийшов час молитви. Тобто до вас теж буде приходити час молитви. Бо вам захочеться говорити по 15 годин інколи. Бо вас слухають, знаєте, я теж так люблю. І от що? Але Христос сказав, вас слухали, мене слухали і вас будуть слухати. Чому? Бо Христос мені. І що виходить?
Ми стали тоді, я взяв за руки цю подружку, ми помолилися. Казали, хвороба б'єти, не може. Її кинуло в жар, потім їй стало холодно. Тобто вона відчувала силу, каже, нічого собі, це я. Я говорю, ну через руки, господи, ріки живої води. Я старався їй пояснити, щоб людина теж не переживала. Бо інколи наші віруючі, вони дуже переживають. Ти не віруючий не переживає. Він каже, йому треба зцілення, що ти приймеш від Ісуса? Прийму. І він отримає відразу. І що виходить? Каже, як я отримаю, я буду в нього вірити. Правда, пане братик? І це саме, і дивіться, що виходить. Ми помолилися, і вона вже стає йти, і я їй кажу, ви знаєте, а ви вірите в Ісуса, правда? Вона каже, так. Я кажу, то ви теж можете класти руки на хворих, і вони будуть зцілятися. В той час вона відчула ніякої болі, легкість, все нормально. Ну, вона виходить на вулицю, і вона говорить, що він говорить, як ненормальний, що я можу зціляти. Чуєте, я, повірте, я не маю зовсім на неї, щоб ви не думали, що я маю якісь гнів, тому згадується. Ні. Знаєте, що мене вразило? Що Господь дав мені пізнання. Істину. Це Христос сказав, що ви руки будете покладати. Я їй сказав, де місце це написано. Я їй сказав, що ви будете руки покладати, а вона сказала, що Христос не нормальний. Ви розумієте? Вона не на мене сказала. Тому я кажу, то на мене що хочете говорити? Но мається в духовному світі є сили, є сила світла, яка вас буде захищати. Є сила крові і є свідоцтво. Но якщо ти, сатана шкодить біля тебе, і він тільки пильнує, щоб ти скувся, щоб ти щось сказав тільки не так. Щоб ти тільки згрішив, будемо казати. І що? В тебе хата вимитена, все, хвороби вийшли. Вони ходять, мається, ну а ти тут виходиш і кажеш, бред. То, що говорить слово, то я перепрошую, сатана знову має повне право на тебе. Розумієте в чому? Я застерігаю, щоб ви, якщо ви отримали звільнення чи отримали зцілення, краще закрийте рот і нічого не говоріть. Краще підіть і все-таки візьміть Євангеліє, де це є, прийдіть ще раз, скажіть, риба, де це написано? Навіть, де це написано? Чи скажіть, будемо казати, в тих служителів, від яких ви щось чули? Тому що кожен з нас міг би помилитись, але ми не хочемо помилятися. Я не буду вам ніякого откровення говорити, якщо я через нього не пройшов, я його не прожив. Тому що я зразу біжу, я бачу, як той же Сергій откровення, те, хто не розуміє його откровення, наприклад, яке він скаже, або моє откровення не зрозуміє, то прийди ще раз, можливо, я не так сказав, не так висловився, тому що кожне откровення треба вміти сказати ще. Христос говорив дуже просто, от земля, от зерно, от воно так росте. І коли Галя прийшла і розказала нам, що з церквою робиться сьогоднішньою, її откровення прийшло, яке я шукав, як розказати людям, то вона розказала, говорить, мені сниться, не сниться, мені видіння, говорить, під час молитви, що робиться з церквою. Немає повноти, а як пояснити, що нема повноти? От спробуй, розкажи людям, щоб їм дійшло. Повноти нема в церкві, нема в Христовій церкві повноти. Хто таки може сказати? Це обман. Але ж ми не бачимо зцілень, ми не бачимо воскресінь. Ми не бачимо, щоб люди толком висіялися, щоб вони вставали. Ми не бачимо, будемо казати того благословіння, що Господь відкриє свої вікна і висипить на тебе все. Що прокляття на вас не діють. Ми не бачимо цього. Ісус Господь, Він царює. Чому не бачимо? Чому ми не знаємо? Що робиться з нами? Істини не знаємо. Не знаємо порядку Божого. Не знаємо, що таке йди і не гріши. Не знаємо, що таке йди і розказати. Ми не знаємо цього. Ми загубили це. І от їй показано хребет сколіоз. І одна рука висить, а друга рука мощна. І нога мощна, будемо казати. І ви уявляєте, як таке тіло ходить. Якщо воно половина його хворого, ясно, що воно шкодигає. При тому, що є кулак якийсь. Який кулак? Далі кулак покаяння. Він качається. Всі кличуть до покаяння. Всі кличуть, щоб люди признали Ісуса Христа за Господа. І ще інші якісь речі. Но друга сторона, там, де є зцілення, там, де є вигнання бісів, воно не працює. І ця рука, що у нас сидить,
Чемпіон світу, до речі, і чемпіон Олімпійських ігор, трошки в старшому, але він саме такий чоловік, він може розказати, якщо ти качаєш одну руку, вона накачається, але якщо ти другу не качаєш, то вона атрофується, прив'яжи її ще так, повіша її, щоб вона не рухалася, що буде з цією рукою? Кров не буде доходити, і вона починає, що мишці починають дряхліти, шкіра починає дряхліти і все решту. Справді, церква жива, так. Да. Ну вона скалічена. Чому? Тому що кожна церква ще починає говорити, над церквою є ангел. Так, да, є ангел, я звільнений. І що? А Христос не в повноті? Ми будемо, я буду тільки займатися зціленням. Ні, дорогий. Ти будеш в повноті. І ти будеш все робити, що робив Христос. Бо накачаєшся і будеш тим духовним інвалідом, який буде тільки одне щось проповідувати, потім тобі приклеїть якийсь ярлик ще до того всього. Алілуя. Що ми маємо робити? Він помазав мене. Я можу сказати сьогодні те саме, що говорить Христос. Він помазав мене. Чи Він помазав тебе? Він помазав мене. Я можу говорити тільки за себе. Алілуя. А що він помазав? Що робити? Благовістити. А що я роблю? Коли я зустрічаюся з людьми, що я їм розказую про футбольні новини, я не знаю їх. Чи я розказую про Олімпійські ігри, я не знаю про це. Я їм розказую, як обризгати грушу, все, я не знаю. Я обризую, мені там прийду, скажу, дайте мені то. Я забуваю, я побризгав, я забув це. Мене цікавить тільки Христос. Я пам'ятаю тільки за нього в ім'я Ісуса. Алілуя. Що я маю силу і владу в його імені. Ось що я пам'ятаю. Він помазав благовістити. І я з ким не зустрінуся. Ви не побачите мене за столом, що я вам буду розказувати якісь байки, прибаутки. Ні, я буду говорити все, щоб направити вас куди? До Христа. До Христа. Що ви маєте можливість, коли скажеш людям, ви маєте можливість зразу до Бога звертатися. Навіщо вам ще когось ставити? Хто влізає, будемо казати, поміж Богом і Христом. Вони ще когось пхають весь час. Щось не достає. Чому вони самі не мають сили? І іншим не дають робити. Благовістити в Бога. І послав мене оздоровляти пригнічених серцем. Проповідувати полоненим звільнення. Сліпим прозріння, відпускати на волю змучених. Хіба ти, коли під прокляттям, ти не змучився? Ти не знаєш, як воно все діє, але воно діє. Я кажу, я зустрічався з талановитими людьми, які прекрасно думають, які висловлюють свої думки правильно, і в них нічого не вдається. Такі працювали і зі мною, вони були біля мене. Вони побудували собі хати, купили собі машини. Але коли вони пішли, вони так більше нічого не заробили. Чому? Благословіння. Воно переходить з роду в рід. Інколи ми бачимо благословених, які нічого не заслуговують, вони не вірять в Бога. А вони мають. Чому? Це благословіння, але воно колись закінчиться. Бог не каже, що буде благословляти до кінця. Тому я не передаю помазання. Я знаю людей, які приходили до нас на християнські зустрічі, з надією отримати помазання. Наприклад, під Києвом нам прийшлося, напевно, всього-навсього годину проповідувати, потім 3 години переконувати пастиря, що я не передаю помазання. Кажу, не передаю я, що від мене хочете? Ну не жадніче, ти чого, говорю, давай ці саме. То ми просто, ми не знали, що робити, нам розціляти людей, які сиділи за столом. Жінка, яку боліла голова роками, будемо казати, вона каже, а, в мене перестала голова боліти. Слава Богу, в того хлопчик перестав, в того то, а він передай мені це помазання. Справді, я хочу сказати, люди темні в цьому. Звідки він набрався? Я хочу сказати, він набрався від мужа Божого, через якого тисячі, я кажу не помиляючись, тисячі наркоманів позбулись наркотиків, які позбувалися просто з цими, з шприцами, якихось крутих наркотиків, тому що є справді люди з такими великими кольцями, знаєш що. Вони ложили туди, приходили під кафедру, більше ніколи не вкололися. Туди приходили проститутки, які більше ніколи не виходили на панель. Туди приходили, будемо казати, хворі, які оздоровлялися. І він так їх підпорядкував під себе, що він помазаний тільки. І він буде помазання передавати.
І це вже не одна церква починає говорити, хто це? Дай сам собі відповідь. І не шукай цього. Христос, Він помазаний. Наш власник Бог. І наш найкращий лідер. Хто? Ісус Христос. Правильно. Він наш лідер. Це Господь наш. Він наш капітан. Він цар над царями і пан над панами. І коли ти не можеш, бо інколи говориш, я все, я вже не можу. І я вже пару раз так говорив. Я вам хочу сказати, Він може. Він завжди тобі прийшле тоді підмогу. Він завжди тобі прийшле свідоцтво, про яке ти не знав і що там сталося. І коли приходять, розказують за своїх батьків, що вони були зцілені від раку, і каже, мамо, я навіть не пам'ятаю, куди я ходила, мені, говорить, все затьмарено, я навіть не знаю, куди поїхати, де я була, каже, при тому, що живе у Львові. Каже, мама аж в маршрутці перед хатою спам'яталася, що хтось над нею щось чи молилися, чи що робили. Каже, і каже, я нічого не пам'ятаю, доця, що було зі мною. Ну з того часу раку не стало в ній. І вона приходить на християнські зустрічі, це свідчить саме в той день, коли я сказав, все, сьогодні останній день. І в кінці я скажу людям, я більше не винісу вам. Не ображайтеся, я всіх вас люблю, але я не прийду. І в мене було це тверде рішення. Бачили тоді дівчата, які співали прославлення, вони прийшли, каже, з вами щось робиться, можна ми над вами помолимося. І ці діти молилися наді мною, і насправді на якийсь час відпустило. Але ця думка хіба була від Бога? Ні, це були наші немочі, які так само підступають, як до кожного з вас. Я вас просто застерігаю, очікуйте підтримки Божої, коли ти не можеш, Він може завжди. Коли ти не віриш вже в свої можливості, я знаю, тут теж сидять люди, які пробували молитись, які пробували бісів виганяти, і ти вже зневірився в своїх можливостях. Він вірить, що ти зробиш. Якби він не вірив, він би не сказав, хто увірує в мене, той ті самі діла буде робити. Хто увірує в мене, покладе руки на хворих. Хто увірує в мене, іменем моїм, іменем Ісуса, буде виганяти бісів. Він вірить в тебе, що ти переможеш, як би тобі тяжко сьогодні не було. Він вірить. Довірся Йому, здайся Йому. Я знаю, що кожен із вас вже давно здався. Каже, Господи, бо я приймаю тебе. Але здавшись, ставай воїном Його. І ти силу відчуєш Його і владу. Він дав нам усе для цього. Слово, яке перемагає. Він дав нам силу в імені своєму, владу. І силу Духа Святого, який прийшов, цей великий дар для нас. Він прийшов і розказав, як робити. Крім того, він не просто-напросто говорив. Так само і я не хочу просто говорити. Я хочу, щоб тут свідчили люди. Я хочу, щоб ви бачили, як Бог діє. Алілуя. Він забезпечив нас істинною благодаттю. Я розумію, про що говорив сьогодні Сергій, який виливав душу тут, перед вами, який сказав, я підчинюсь тільки Христу. Але в той же час він говорив, що я хочу йти з тими, хто використовує силу і владу Божу на славу Отця Небесного. Я буду йти з ними поруч. Ми є тіло Христове. І Господь поставить нас кого пастирями, а кого апостолами, а кого вчителями. І ми не будемо бридитися цього. Тому що кожен із нас буде дорогий Богу. І буде прославлення, яке має бути, а не просто клавіші стояти. Буде. І я вірю. І я вірю, що ми воздаємо хвалу через серце, не через наші оплески. Бо інколи ці оплески, я не чую вас, давайте голосніше поплескаємо. Якщо ви в театрі, давайте, плескайте славу. А може серце відкрити, скаже, слава тобі, Господь. Я навіть не знаю, як бути в твоїй присутності, Бог мій, коли ти робиш ці чудеса. Я не знаю, як бути, мені інколи стидно виходить. Я виходжу, мені стидно, кажу, Господь, я себе, напевно, все рівно не вів достойно, так, як би ти хотів. А потім я чую, він каже, ти праведний. Він піднімає мій дух до небес.
А я знаю, що я славлю Його, а не себе. Якщо хтось хоче сказати щось про мене, дякую вам. Краще про Бога. Бо коли ви будете згадувати ім'я Ісуса Христа, влада і сила самих небес, нашого Господа, зійде на вас повністю, в повноті. Алілуя. Можливо, після наших розмов тут, після того, що ми хочемо розказати вам в цій школі істини, ви зрозумієте, що ви в своїй церкві давно припали пилью на своєму постійному місці. Стряхніть її. І нехай ця пиль стряхнеться навіть з тих, хто поруч коло вас сидить. Ви сидите, і навколо вас нічого не міняється. Ви звикли, що починається все з прославлення. А одні встигли і почули, як співають хори. В кожного є своє служіння. Одні каються і каються, другі спокутують гріхи, треті починають пастиря ставити вище, аніж Бога, і біжать швидше до Нього, забиваючи йому мозги своїми глупими питаннями. Ти спочатку напиши свої питання. Я розумію, сьогодні до мене підійшла одна дівчина, і вона задала кожне питання, яке на вагу золота. Я би хотів на ці всі питання її відповісти сьогодні навіть всім вам. Якщо в когось нема сміливості підійти спитати, напишіть, я відповім завтра. Але прочитайте спочатку це запитання. Можливо, ви вже мали тут відповідь. Але я готовий ще раз говорити, Христос у вас. Алілуя. Як часто ми очікуємо закінчення служіння? Як часто дивимося на годинники? Ви знаєте, коли я декілька разів дивився в кінці, я вже забороняв собі. Але звичка, вона все рівно піднімала руку. І я викинув годинник. Викинув і ніколи більше його не одягаю. Так, я по праці, я знаю, що мені треба рано на роботу, я користуюсь годинником, але в служінні я годинник не ставлю. І тільки лишень тому, що це школа, я знаю, що мені треба дати вам 15 хвилин перерви, я вчора їх не дав, але так йшло вчора, що ми всі відчули, що краще до кінця добути і не зупиняти той процес, який відбувався. Бог хоче, щоб ти був сам собою. Уявляєте, Він нас робить такими індивідуальними, що навіть відпечатки пальців, от зараз роблять паспорта, так, закордонні, треба відпечатки здати. Думаю, Господи, що невже з 7 мільярдів, чи скільки зараз там людей на землі, немає однакових відпечатків пальців? Немає. Ого. Господи, які ми, навіть в цих відпечатках ми індивідуальність. Кожний різний. А нас з самої школи, з садочка ще, всі хочуть собі підпорядкувати. Ви будете так ходити, виконувати нашу волю, батьки виконувати нашу волю в школі, в університеті, в інституті, потім, а потім церква. Всі ми різні. І сам Бог дає нам свободу у виборі. Кого ти вибереш? Куди ти підеш? Яка твоя дорога? Хто твій хліб? І ти вибираєш. Ви знаєте, я якийсь час, в мене було два спротиви до слова. Одне слово було в мене спротив, не спротив був навіть, я не міг зрозуміти і думаю, Господи, ну як? Як прийняти інколи Слово Боже? От точно, роздумуйте, у вас буде спротив, до істини спротив, до нас дуже багатьох людей спротив. І ми це відчуваємо, але слава, ми їх благословляємо, щоб вони пізнали, хай вони пізнають по-іншому, не через нас, хай вони пізнають через когось іншого, а знаєте через кого? Через вас, я молю Бога, щоб та істина, яка вже в вас впитали, щоб її використали на славу Божу і розказали її. Вже не то, що ви скажете, а ми були там у рибів і там нам розказали, не говоріть про це.
Я прошу вас, не говоріть. Говоріть про Слово Боже, говоріть про Ісуса. Я розумію, коли буде наступна школа, я прошу вас, говоріть, нехай приїжджають. Але після школи не говоріть, говоріть істину. Розкажіть людям, що ви почули тут, що воно ввійшло у вас. Покажіть, яке дерево їхнього життя, які ґрунти є. Розкажіть їм. Розкажіть, що Бог діє, що Бог говорить, відповідає, що Бог хоче, щоб ми не тільки переживали за котел, за те, що підлога. Він піклується цим. Щоб ви не дивились на годинник, вам здається, Боже мій, це вже 4-та година, вже після неї я маю біжати, я маю робити. І ніколи до Бога не йде. Якщо ти переживаєш гоніння, то нормально. Але яке гоніння, якщо воно згідно слова, якщо воно згідно істини? Бо я вам хочу сказати, люди, які не переживають гоніння, вони недостойні небес. Ви скажете, ну риба вже пішов. А я вам скажу зараз. Господь сказав, мене гонили, і вас будуть гонити. Хто проти? Ні, я хочу, Господи, сидіти на кріселку, я хочу, щоб спокійно було. Ну і що? Цей начальник, він мій начальник, він наговорив дурниць про Ісуса, він дурниць наговорив, він посилає людей до ворожок, але я маю роботу, а я нічого не буду говорити, може я потім скажу, а цьому начальнику я нічого не буду говорити. Хто ти? На кого ти працюєш? Ти раб гріха. А я син Божий, я мовчати не буду, і мені все рівно, який ти начальник. Тому начальникам я не вигідний. Якщо я раніше заходив в кожний кабінет, практично відкриваючи його ногою, тепер кожний кабінет закритий. Якщо я когось посилаю, то я кажу, не кажіть, що тільки ви знаєте рибу. Ісус Господь, і Він царює. І це правда, щоб ви знали. Я не то, що кажу, заволюйте мене, сховайте мене. Ні, можете говорити, але ви підчуєте це. Гоніння і забажання присутності, і забажання робити діла Божі. Алілуя! І тільки ви захочете покладати руки на хворих. Алілуя! Я благословляю, щоб у вас все було добре. Алілуя! Істина в тому, що все це треба виконувати. І не сумніватися в Слові Божому. По-іншому істина не працює. Істину ти або приймаєш, або не приймаєш. Ісус Христос сказав, що ми будемо ті самі діла робити, що і Він, а ще більше зробити. Або ти приймаєш, або воно не діє в тебе. І ти тоді не можеш не зробити ні першої половини, ні другої половини. Ну, коли ти приймаєш ще більше, значить, буде більше. Як? Я не знаю. Ну, Господь сказав це істина, це є правда. І от таких речей є багато, де Христос теж каже, Він так би не хотів, щоб ви спіткнулись через Ісуса. Він би так не хотів, щоб ви через Нього спіткнулись. А скільки ми спіткаємося через Його Слово? Через кого? Ті, хто не вірують? Ні, ті, що вірують. Але ті, що міняють це Слово, додаючи своє. І Господь застерігає, що прийдуть хто? Вовки. А ще одне, Господь застерігає, я хочу вас спитати, от я говорю вам про це, говорю, а от я вас зараз хочу спитати, я не знаю, чи я буду цю думку розвивати, тому що вона мене зараз гложить і гложить. Я шукаю, Господи, хто ж такі антихристи? Хто лжехристи? А тепер слухайте, антихрист для нас ясно хто. Ті, хто проти Христа. Правда? Ну, а хто лже Христи? Я перепрошую, якщо Христи, значить Христос в тій людині має бути. Значить, вона що? Вона покаялася, вона прийняла Господа і сказала, Христос мій Господь. А чому? Господи, як лже Христи ті, хто прийняли тебе? А хто несе лже науку? Лже Христи. А кого Павло прокляв? Ті, хто міняють слово. Дух Святий, я прошу, відкрий
Алілуя. Слава тобі. Слава тобі, слава тобі, слава тобі, єдиному Богу. Матвія 14. Оцей народ устами мене поважає. Серце їхнє далеко від мене. Однак марно мене шукають, навчаючись людських наказів. Наказів. І далі хочеться продовжити. Знов Словом Божим. Від незнання гине народ мій. Скільки людей померло. Скільки не втримали своє зцілення. Скільки не повірили. А скільки людей говорять, якщо Бог захоче, то Він мене зцілить. А якщо не захоче, не зцілить. І тоді ти молись, не молись за цю людину. Ти нічого не можеш зробити. Нічого. І зразу в цієї людини вже не поміняється, тому що досвід її складається з того, що вона за неї молилася 5 чи 6 чоловік. І вони не розказали їй істину, тому що ви християни, і ви повинні знати вже істину. Це ті, хто не знають Христа, ті, хто ще не були з ним, вони отримували зцілення. Ми бачимо, як в Африці отримують зцілення, коли Бонкік говорить зовсім прості слова. «Мені хочеться кричати!» Ісус! І костелі падають, сліпі відкривають очі. Криві ходять, Євангелія в силі, сліпі бачать, глухі чують. А до мене дзвонять глухі? О, перепрошую, не глухі. Вони не дзвонять. Перепрошую, сліпі. Сліпі. Я не знаю, яким чином вони дістали мій телефон, але сліпий він, сліпа вона і сліпа його сестра. Тобто від початку життя свого. І ми поговорили, вони віруючи в Ісуса Христа, до речі, знають Слово. А в кінці я питаю, що ви хочете від Ісуса? Ну що може хотіти сліпий? Відкрити очі, побачити світ. А знаєте, що вони кажуть? Нам треба доброго поводиря, щоб держава дала. Соціального працівника. Бо кожен, який приходив, говорить, вони всі, говорять, ну, не хочуть нас слухати, хоч ми не прикрі, але нам треба таки допомагати, бо ми самі не можемо. А я кажу, а ще що хочете? Я викликаю прямо їх на це, щоб вони сказали, як ті, що сліпі, які кричали до Ісуса, яким казали, що? Мовчіть! Хто їм казав мовчати? Віруючі люди. Чи сьогодні не говорять віруючі люди, не йдіть туди, там не буде зцілення, Бог не зціляє сьогодні. Або просіть і отримайте зцілення, а це неправда. І що сліпі кричали? Ісус, змилуйся над нами. Що ви хочете, спитався у сліпих Ісус. Вони сказали, хочемо бачити, відкрий наші очі. І що Він зробив? Відкрив. Алілуя. Все просто. І я питаюся вдруге в тих людей, а що ви ще хочете? Він каже, у нас дуже голова болить в моєї жінки і в моєї сестри. Кажу, добре, давайте, покладіть руку на голову, ми помолимося. І біль пішла, до сьогоднішнього дня болі немає. Це вже ми рік з ними говоримо. І я далі їх питаю, що ви ще хочете? Ну, я не знаю, там нам складно, там то... Кажу, добре, розумію. Слава Господу. І це вирішили. Наступний раз ще, що ви хочете? У нас тиск високий, до речі, я забуваю сказати. І ми помолились, тиск 120 на 80, таблеток не приймають. А наступний раз вони дзвонять і кажуть про свого друга, який теж спіткнувся на тому, що він калікою став, ну, не став, він там родився, і каліцтво прийшло прямо в дуже глибокому дитинстві. Він вивчився, історик сам, але він так ненавидить Бога, що важко навіть передати це. Він не вірить в нього, він нарікає на нього. Ті сліпі кажуть, так це неправильно, все рівно є Господь, все рівно є життя вічне, твоє каліцтво все рівно тут закінчиться і дуже скоро, тобі вже поза 60, зупинися в цьому. Він ні, ненавидить, і вони таке зло мають на нього, каже, я його чуть не побив, говорить. Я собі уявляю, як сліпий каліку б'є, знаєте? Але справді, в нього бурлить, в нього бурлить спротив.
І замість того, щоб розказати про Христа, він його весь час звинувачує, що той піде в пекло. Він так знає, куди він піде. І я знову питаю, а що ви ще хочете? Та от я б хотів би, щоб він покаявся, але він не хоче, він такий, він то-то. А ви приїдете до нас чи не приїдете? А я кажу, ну не знаю, я не можу приїхати зараз, в мене не виходить знову. Вони живуть десь ну, трохи далі від Львова, кілометрів 50, напевно 60. Справді, може і треба поїхати, але чого їхати? Якщо ти не знаєш, що тобі треба від Господа, то чого ти хочеш? Ти не можеш цього отримати, ти конкретно повинен приходити. Я хочу це і це. Деколи мені кажуть, а ви знаєте, якщо між вами є, хто хоче сказати, що я знаю, да, я знаю. Я не боюся цього говорити знову ж, тому що приходять люди і кажуть, ну як у вас Дух Святий, ви так розказуєте, то скажіть, де в мене болячка. І я скажу, де. І це вже не раз перевірено. Яким чином скажу? В кожного по-різному, розказує, як в мене. Я закриваю, беру руки, так, я молюся, тримаю, мається за руки, кажу, Господь, ти мені покажи, де зараз болячка, в кого є. Щось. І от Господь раз і відкриває, тоді приходить це слово, я не знаю, знання, напевно, скорше всього його так називають. Я не можу до кінця зараз сказати, ну в когось, наприклад, зверху шлунка вниз щось зараз так, як горить, вниз віддає. Є такий чоловік тут? Ну, прислухайтеся. Є. Ну, бачите. Тобто, ви бачили, скільки часу на це пішло? Ви навіть не бачили, коли я очі закрив, правда? Алілуя! Але я йшов і кажу, Господи, я зараз буду говорити про це. Тобто я подумав, я з вами говорю, з Господом говорю. Це нормальне явище. В мене в сім'ї всі говорять. Вони всі сідають за стіл, 12 чоловік, і всі говорять. І я всіх чую, слава Господу. І в той час я чую Бога. Алілуя. Такий я є, алілуя. І це приходить з часом. Я не хочу, що кожному сказати на його розмову. І Бог виділяє мені саме час на те, щоб я почув кожного тоді, коли я повинен почути. Всякий запальний процес прямо зараз угасися в ім'я Ісуса. Я закінчу це зараз, і ти забудеш за це. І що виходить? Я сиджу в церкві, в нашому ресторані. Алілуя. Оце годинник на мене працює. Зупинися. Сиджу в ресторані, ми говорили про газету, ми почали випускати газету, яку назвали «Добра новина». Ну, не було спеціалістів до кінця, ми старалися і сиділи з таким Тарасом, Бог його зцілив від раку шлунку, при тому, що в нього шлунок вирізали, і він зцілений. Його жінка молилася над ним, коли лікарі сказали, знову ж їй, що йому залишилося жити декілька годин, вона каже, вийдіть всі. Вона зробила то, що Христос, вона каже, я не знала це, я всього 3 місяці. Каже, почала читати Євангелію, каже, я брала папіросу, чуєте, брала бокал вина, виходила на балкон, відкривала Євангелію, читала Євангелію, каже. А через, говорить, місяць я вже не курила, говорить, і не пила вина, говорить. Я упивалася, говорить, Словом Божим. Мені подобалося про Бога читати. Я бачила чудеса. Я відмічала ці моменти, як Бог творив чудеса, як Він зціляв людей, каже. І мені прийшлося зробити що? Взяти Біблію, прийти і сказати, вийдіть всі з цього залу. Не залу, а з цієї палати. Я прийшла і, каже, вдарила свого чоловіка по животі тою Біблією. Він важив 40 кілограм з копійками. Каже, очі запали так, що можна було яйця положити в очі, і вони би провалили. Туди. Він лежав немічний, він навіть не міг сказати, чого вона його вдарила цією Біблією. Але вона сказала, Бог тут, і я наказую, тобі рак, ти не забереш мого чоловіка, він мій. Він сьогодні не може молитися, але це моє тіло, Господи. Це моє тіло, ми двоє, одне тіло, ви одне тіло, ми з Надією одне тіло, алілуя. І коли я не можу, може вона, але коли вона не може, можу я. І ми починаємо молитися і славити Бога, алілуя, і зцілення приходить. Амінь. То саме вийшло в них, і вже через декілька місяців він ходив. І коли вони пішли до одного професора перевіритися, він УЗІ провіряв, вони кажуть, просто пішли, ми навіть не знаємо чого, бо вже живіт малого болів. І малому подивились, каже, була купа студентів, цей професор, вони дивилися на УЗІ, і той професор каже, що у вас язва була? Він каже, та ні, в мене шлунка нема. Він каже, ви що думаєте, що я ненормальний? Вийдіть звідси, він їх вигнав. Я кажу, і правильно зробив, нема чого перевіряти Бога. Ісус Господь, і Він царює. Не потрібні мені людські накази. Але хто з Господом Ісусом? Я буду з тим чоловіком, я буду теж йти з ним. Я буду йти за ним. Чому? Та тому, що ми одне тіло.
І мені добре ходити з кимось, мені добре молитися. Я колись не розумів, як це мені з Надією добре молитись, тому що нас було двоє, Христос посилав по двох. І Бог так вибрав, що я можу своєю жінкою служити Богові. Алілуя! Це велике щастя. Але вона весь час хотіла цього. Вона чула, що їй мамі снилися сни, що я золота чаша перекинута. А я чув то, що сказали, Михайло ганяв там чертей, на небесах, каже, цей буде на землі ганяти. Алілуя! І воно все відбулося, послане було слово в наше життя. Мама хотіла, щоб я вчився, алілуя. Я закінчив один вуз, потім ще й другий. Ісус Господь. І Він царює. І я не чув, до речі, щоб хтось себе називав лже-Христом. Я чув, що називають себе сатаністами. Я чув, що називають себе, що батько їхній дьявол. Це я чув навіть в реп-центрах. Ми були, коли кричав один, що мій батько дьявол, і я Ісуса ніколи не прийму. А вже наступний раз він прийняв Ісуса Христа і кричав на всю глотку, що батько мій Бог. І сатана пішов геть від мене. А всі йому казали, ти ненормальний. А він каже, я не знаю, чи я нормальний, але я знаю, що Ісус мій Господь. Хай буду я самим ненормальним в житті, але Ісус мій Господь. Алілуя. І він позбавився ломки в одну мить. Прямо зразу, на одній молитві. Коли він вийшов вперед, каже, я хочу, я змучився, я не можу. Я кажу, тобі надоїв твій батько? Він каже, да. Алілуя. Все, він вибрав. Розумієте, що вибрав ти? Алілуя. Що вибрав той, кому ти розказуєш про Христа? Це дуже важливо. Тому що ми часто приходимо і зразу давай. Алілуя. Ідемо далі. Ви самі розберетеся в тому. Ісус Господь, йдіть за Христом, йдіть за істиною. Хто будує християнство своїми домішками, хто будує християнство, додаючи чи віднімаючи від нього, він вже під прокляттям. Прокляття діє, нікуди не дінешся. Це прокляття йде з уст апостола, одного з найкращих Божих воїнів. Ті, хто проповідували, хто будували церкви, хто йшли в пекло просто-напросто, витягуючи людей. Вони були каменовані, це Павло. Він і каменований був. Він був мертвий, і учні стали над ним і помолилися, і він встав. Його били, 40 палок без одної, як він пише. Він топився. Корабель топився, то навколо нього робилися страшні речі. Він просив, забери від мене цю кольку, Господи. Хіба я не хочу, щоб в мене забрали кольку, щоб на мене не налітали? Да, мені не хочеться цього. Мені не хочеться тих всіх розмов колуарних, які, коли я приходжу, всі замовкають. Ісус Господь, і Він царює. І це теж колька. Но Павло був здоровим. І якщо Тимофію він казав, випий трошки вина, щоб твій шлунок працював, то Тимофій так само, як багато віруючих, не могли прийняти зцілення. А чому не подумати так? А чому ми повинні вірити, що все можливо для віруючого, який в чомусь проявляє маловірство? Там, де маловірство, там і не може виходити. Інколи людина зціляється від одної хвороби великої, другої, страшної. Будемо казати, навіть не знає, що ця хвороба може нести. Скоріше всього, що смерть. Потім якась маленька вада, і воно не стає на місце. Так як мої окуляри, да, я вже ношу, як кажуть, носив 2,7, тепер ношу 1,5, десь 1,2. Я читаю в них, я вже практично бачу, але я хочу бачити сповна. Алілуя, я проголошую це весь час. І при всіх, що я не буду ходити в цьому. Я не можу носити ці, як його, щоб ви не думали, я вам дам очі дивитись, будете мацати їх. Я без тих всяких ходжу, як вони. Лінзи. Я думаю, що ми побачимо, що я буду бачити добре. Чому? Я хочу перемогу у всьому. Мене не цікавить, що перемога якраз часткова. А інколи от тяжко прийняти. Так само я розумію, що і кожному з вас інколи буває важко прийняти. Інколи я вас так підштовхну, бо потягну на себе, ви кажете, чого ти тянеш? Та щоб тебе розкріпостити, щоб ти подумав, що тебе хтось зрухує з місця. Ви що, хочете, щоб я впав? Ні, я хочу, щоб ти зцілений був. Та мені все рівно, чи ти падаєш, чи ні. Мені тоді треба ще людей тримати, які тебе ловити будуть. Але спочатку було, всі падали. Я потім вже, справді, відверто кажучи, хтось зловить, хтось ні, то я ловлю і з тим чоловіком падаю. Думаю, Господи, та нащо ті мені падіння? Головне, щоб дія була Божа.
Не просто сила, а ісцеляюча сила. Ось що головне. Бо ми хочемо часто силу, і пропонують нам отакі люди, що є сила, беруть за руки, там ще цілий ряд може впасти, піджаками махають. Я хочу сказати, я вірю, що так пальцем махнути, і люди будуть падати. Ну, для чого? Що ти переслідуєш цим? А стане перед тобою, знаєте, типу Кличка, ну махни йому. Алілуя. Пізнайте істину. Я вам хочу ще про одне. І ми зараз будемо молитися. Не молитися, ми будемо просто виганяти всяку хворобу, всяку неміч. Але я хочу ще одне. Я думаю, це всіх тривожить. Всі конфесії, всі церкви. Хоча вони про це не говорять. Вони зжилися з цим. Вони кайфують від того. Говорячи один одному, ви неправильно або ви неправильно. Наші догми правильні, ваші неправильні. Ми хрестимося правильно, ви неправильно. Ми приймаємо водне хрещення правильно, ви неправильно. А ви... Ну, я вже не кажу там решту, ви все знаєте. Кожен із вас десь був, десь бачив, а ще багато з вас то говорили про це. То я хочу, щоб ми зараз пороздумували, знаєте, над чим? Чому всі, чуєте? Всі відкинули службу Божу. Чому? Ви навіть не задумуєтесь інколи, а яка ж служба Божа? Служба Божа була показана нам ким? Ісусом Христом на землі. І ми повинні служити так, як Він. І це і називається служба Божа. Учні навчилися від Нього і так служили. А другі учні вчились від тих учнів, але десь воно було загублене. Знаєте, сатана завжди буде готуватися. Він завжди малює плани, він завжди хоче обдурити нас. Якщо хтось думає, що він такий мудрий, що сатана його не обдурить, це ти вже обдурений. Знаєте чому? Тому що він, батько, оцеї речі обдурити, він, батько, брехні. І він все рівно знає більше способів і ще знаходить нові способи. І ми часто допомагаємо йому, щоб він знайшов ще інші способи. І от Марка 16:20. Служба Божа в одному вірші. Вони ж пішли і проповідували всюди. А Господь допомагав їм та стверджував слово чудесами, які його супроводжували. А куди ділося Марка? 16 розділ, 15-й, 16-й, 17-й, 18-й вірш. А куди ділась наука апостолів, які продовжували службу Божу? Чому люди довіряють своє життя людям, а не Христу? Хто зміг стати вище слова Божого, дії Божої? Слово мало силу. Павло так і приходив і казав, прийти мені в слові чи в силі. Через слово він приходив в силі, тому що істина діяла, істина має силу, тому що він повірив і прийняв те, що Дух Святий зійшов на нього. Дух, сила Духа Святого, що Христос в ньому, він це розказав всім нам. Бог йому відкривав. Чому, знаєте? Тому що він міг встояти в істині. В якій істині ти можеш встояти? Я практично вірю в те, що кожен з нас може стояти в істині. Ісус Христос прийшов і вмер за мене, забравши всі гріхи, куди? На хрест. Я прощений. От в цьому стоять всі. А в тому, що ранами Ісуса Христа ми зцілені. Якщо стоїш, ти готовий віддати, от сказати, що за те, що Христос вмирав за нас і за гріхи наші, то ну, небагато, але будуть люди, які скажуть, я готовий вмерти за це. А за зцілення?
Ти можеш стояти в такій самій формі, як за те, що Він спас нас? А за вигнання бісів, що може хто увірував виганяти іменем Ісуса Христа бісів? А то, що ти повинен що? Воскрешати мертвих? А що ти маєш робити ті самі діла, які робив Христос? А що він змилосердився? Він нагодував людей? Він протистояв кому? Книжникам-фарисеям. І ті всі, хто поміняли всемогутнього Бога на мудрість людську. Алілуя. Знаєте, я згадую 90-й рік. Я тоді, 90-й, коли деномінації почали битися за церкви. Велике братерство, показуючи, як вони люблять один одного, як ці бабушки з парасолями одна на одну налітали і били один одного, тому що той православний, той католик. Які страшні речі діялися. Наскільки проявлялося, особливо у священників, наскільки проявлялася в любов в завоюванні якогось будинку. Треба говорити. Тому що Господь дав нам заповідь, щоб впізнали нас. Тому я говорю, можливо, комусь, хто зустрінеться з православним чи католиком, це наші брати і сестри. Хто зустрінеться з п'ятидесятником чи баптистом, це наші брати і сестри. Тому що перше, що у вас має стояти, християнин, я Христос, Христос в мені. Я вам говорю для цього, тому що я бачу, як інколи зустрічається, бо говорить, та він такий православний, там заштурханий, і от взагалі не проб'єш, він там вже згниє. Я перепрошую, ні. Він любить, Бог його любить так само, як і тебе. І він прийшов за грішними. І він прийшов, щоб тобі дати слово, щоб ти, пізнавши істину, розказав. Я кому не розказую істину, нема спротиву. Мені кажуть, що прийдуть, хто не сказав, ой, мої там не хочуть приходити, хочуть. Всі, хто прийшли, ще ніхто не пішов. Але пішов, да, один пішов. Знаєте, коли? Коли мама встала, каже, от мій син алкоголік, він гультіпака, він гультяй, він ночами сидів, а я молилася, і Бог вірний. В чому вірний? А в тому, що він сказав, що освячусь я, освятиться весь дім. До речі, він говорив зі мною, тому і прийшов на християнські зустрічі, а не з тобою. І вставши так, він пішов і більше не прийшов до нас. І тому я інколи кажу, коли батьки приходять з дітьми, не нервуйте їх. В них своє життя. В них свої відношення з Богом. Ви навпаки придивіться, як вони живуть з Богом. Можливо, вам треба навчитися цього. Можливо, це нікому комусь не подобається, але Господь мені дав, я говорю. Алілуя. Слава Йому. Що з істини ти готовий відстоювати? Задай собі питання. Що з істини? Ти знову поділиш? Будеш чомусь мовчати? А вони далі будуть службу. Я перепрошую, там чітко сказано, що це не служба Божа. Це вони доставляють служба Божа. Але часто це служба церковна, церемоніальна. Якщо мається на увазі, я вам хочу сказати, ви не чуєте, що тут сьогодні немає клавіш, немає бубнів. Ну не вийшло нам, ми хотіли. Ну я вам хочу сказати, я ніде не бачив, щоб Ісус Христос йшов, а за ним йшов хор і співав. Я не бачив, щоб за ним йшов ансамбль, він казав, зараз прославимо Бога Отця Небесного. Ну він сказав, я роблю те, що мій Отець робить. Да, ми будемо славити Бога, ну ми будемо достойно славити Господа. Головне, чи в серці твоєму є це прославлення. А якщо ти хочеш славити, то сядь поміж народом і слав його, співай, і ми підтягнемо. Алілуя! Це наш Бог.
Він знає, що він робить. Можливо, ми забрали би зараз півгодини, а йому краще дати вам знання, щоб ви потім, вийшовши звідси, що знали, як його славити, як з ним говорити, як пізнати його, як він облічає, як він говорить з тобою. Коли я їду в машині, і я в мене тремтіння, я розумію, прийшов Бог, я схожу на сторону, при тому, що я розумію, що він в мені, ну я знаю, що він буде говорити. І частіше всього, ви знаєте, коли він хоче говорити, він мене облічає в чомусь і каже, ти не повірив мені, я сказав, що там буде зцілення. А ти чекав, дивився на годинник, чи та людина встане, чи не встане. І я плакав, тому що я знав, що людина вже встала, алілуя. І він облічав, показавши мені, що його воля була виконана по молитві моїй, з надією ми молилися тоді. Ісус Господь, він надзвичайний Бог, надзвичайний. І оце виховання його, це саме дороге, що для мене є. Чому? Бо пізнаю я його через Слово Боже. У мене все написано для вас. Но щоб мати відношення, це надзвичайне відношення, коли батько приходить і тебе вчить, каже, ну укріпи свою віру. Він ж не кричить, він не бере палку. А тут дехто каже, Бог виховує хворобою. Люди добрі, чий Бог? Хто ваш Бог? Це Бог сатана. Він виховує хворобами вас. А Бог, Отець Небесний, він використовує. Що використовує? Він використовує всяку гидоту, всяку неміч, всяка проблема буде використана все рівно на славу його. І дехто каже, людина має захворіти, тоді покається. Та я бачив хворих, які так і не покаялись. Але я бачив здорових, які каються зразу. Все, розкажи їм істину. Якщо ти захочеш їх зв'язати, прив'язати до себе, то читай Слово Боже. Бог сказав, розв'яжіть людей, а не зв'яжіть. Ісус Господь, слава Йому. Станьте свідком, ловіть людей. О, алілуя і слава Богу. А тепер давайте ми виконаємо волю Божу, щоб ми сьогодні все-таки, знову ж, як кажуть, з вами, являли силу Божу. Я прошу, вчора два чоловіка виходило, ну троє виходило покаятись. Я би прошив, якщо б вони вийшли, якщо вони є. Виходь, ти вчора так виходила чи ні? Виходь, не переживай, все супер. Все надзвичайно. Ще хтось говорить, Таня, здається, виходила. Виходь. І ще хтось. О, дівчинка, хай виходить, де вона? Немає її? Алілуя, слава Господу. Чого взувайся, не переживай. В кого є біль зараз? Де-небудь? В голові, може, в плечах? В копчику, може? Виходьте. Виходьте. Наполовину він зійшов, але половину ще лишилися. Ну, алілуя. Ну, ми говоримо далі, дивіться, друга половина пройшла, а вже половина вже зменшилася. Значить, залишилася ще половина, досидите до кінця, будьте здорові. Але ми не будемо до кінця чекати, ми зараз помолимося. Я прошу вас, щоб ви побачили, що Бог діє. Виходьте, не встидайтеся зараз. Хто встидається хвороби своєї позбутися? Підніміть руку. Коло нічого не болить. А? О, слава Богу. Дивіться, в нас є три. Ну вже, ти вже сідай. Ні, сіди. А я за тебе помолюся. А хоч посиди. Ну, зараз ми покличемо тебе, просто щоб ми не зробили тут. Дивіться, виконання Слова Божого. Що Господь нам обіцяв? Він сказав, хто увірує, все решту ви чули. Руки покладе на хворих, і зцілені вони будуть. Тепер ви стаєте... Все рівно знімемо це. Так, ви повертайтеся, так, ви ставайте хворі туди ставайте, туди, за ним, сюди. Так, що ви маєте? Так, ви не ставайте просто. Алілуя. Зараз хвилиночка буде світло. Давайте ми повернемося ще. Ви знаєте що, давайте так. Дивіться, як все проходить, так? У нас є Божі лікарі сьогодні. От раз, два, три. Алілуя. Вони не дуже вірять, що це буде все. Правда? Ну чесно. Що зараз люди будуть зцілені. Через вас.
Так, бачите, людина вже повірила. Для неї є знак. Це теж дуже добре. Коли знак для тебе є? Появило світло. Алілуя. Появився навіть звук. Тобто людина вірить в те, що знак їй Бог дав. Це теж добре. Бог буде давати знаки. Знак який? Ці будуть зараз зцілені. Тобто ви поверніться, ні, ви туди не біжіть в стіну. Сюди, поверніться лицем до нас. Я перепрошую, ми вчимося, щоб ви всі бачили, яким чином це більш-менш робиться. Тільки це робиться, де б ви не були, вдома, в лікарні. Що треба спитатися? Візьміть за руки один одного, так? От. І тепер ви спитаєтеся, тобто ті, хто зараз будуть ісцеляти. Христос буде через них зціляти, так? Ви спитайтеся, що болить. Є дві речі. Кажуть, покладіть руки на хворих. Можна покласти так, можна взяти за руки. Головне, щоб ви торкалися хворого, тобто, хто навпроти, хто хворий. От вони вже тримають за руки, вони навіть можуть нічого не говорити. Але людина часто чекає, щоб сказали і наказали їй хворобі вийти. Тому не встидайтеся, як вам вдасться. Щоб ви не наговорили зараз, головне, щоб ви сказали хворобі, якщо немає навіть назви. Ви просто накажіть хребет чи яке хворе місце іменем Ісуса Христа, і далі ви скажіть, що має бути. Тобто біль вийде, а це зцілися. Я нічого не говорю, тобто по моєму слову зараз нічого не діє. Діє по їхньому слову. Ви тримаєте, зараз джерела, тобто з вас ідуть ріки живої води, кудою, от через руку. Прямо зверху, знизу. Ви концентруєтесь, зараз людина буде зцілена. Це, можливо, буде перший ваш, ну, так вам повезло. Тільки прийняли Ісуса, вже молитесь за зцілення. Але це хоче Бог. Він не хоче, щоб це було довго. Алілуя. Все, а тепер працюйте. Не дивіться один на одного. Наказуйте хворобі вийти в ім'я Ісуса. Тільки ще одне. Тільки не наказуйте. Ти виходь звідси, я тобі сказала ім'я. Накажіть хворобі вийти. Іменем Ісуса Христа я наказую, зараз же ж вийди з неї. Не чую. Голосно. Накажи. Наказуйте. Це має бути конкретно протистояння. Я перепрошую. Якщо напроти вас стоїть бультер'єр, що ви йому скажете? Пшов вон! І він піде. Ну якщо ви скажете, відійди, ти чого? Ти чого гавкаєш? Відійди. Так він на тебе кинеться. Іменем Ісуса Христа. Кому легше стає, зразу кажіть. Алілуя. Зараз візьму мікрофон, щоб вже говорили. Накажи. Накажи, не бійся. Тебе зараз школа, на тебе ніхто не дивиться, ти ж нікого не бачиш. Це школа. Накажи. Ти спитала, як звати твого хворого? Ні, ну спитайся. Ірина. От скажи, Ірина, я наказую твої нирці, чи що там в неї є? Біль вийде з неї в ім'я Ісуса Христа. Ісус Господь, і ти царюєш. Алілуя, виходь. Ну розпсихуйтеся на цю хворобу трохи. По-моєму, просто зненавидьте її вірою, виходь і все. Руки поставте трошки далі відійдіть. Хай вас, от, щоб з вас от тече вода, все, тече. Ісус Господь, алілуя. Ви дуже не смійтесь, зараз ви всі будете молитися. Кому легше вже стало? Ісус Господь, алілуя. Ісус Господь. Легше стало? Болячки. А. Легше стало? Ще ні. Бери отак, дивись. Тримай. Дивись. Ти береш за руки. Взяла за руки, так як мається на увазі цей. І говориш, вон з неї, в ім'я Ісуса Христа я наказую тобі. Вийди з неї, я сказала. Ну, я сказала, це ти. Алілуя.
Ворог краще закрити очі, щоб ви не дивилися, що на вас всі дивляться. Це школа. Ми повинні це побачити, ми повинні це почати робити. Амінь. Пробуйте, де вас боліло. Давайте пробуйте. От вам крісло. Ісус Господь, Він царює. Але ви маєте зараз сказати нам, як вас... Так, добре, добре. Чесно говорити. Вийдися до нас, Тамара, зцілися спина, вирівняйся спина. Всякий дух, який не від Бога. Все правильно вона говорить. Просто всякий дух, який не від Бога, іменем Ісуса Христа я наказую, вийди з неї, Тамара. Прямо зараз, в ім'я Ісуса. Я розрушаю всяку біль іменем Ісуса Христа. Алілуя. Алілуя. Ісус Господь. Алілуя. Слава тобі, слава тобі, слава тобі. Всемогутній Бог Ізраїля. Що? Полегшало. Що? Легко. Легше стало? Так. Да. Ви можете сказати, що у вас не болить? Чи на скільки відсотків у вас менше болить? 90 точно не болить. 90%? Це правда? Так. Да, згинайтеся. Мені сидіти тяжело було. Сидіти тяжело? Да. Алілуя. Слава... Хто вас цілив? Ісус? Ісус? Амінь. Слава Господу. Алілуя. Слава Богу. Сідай, дякуй Богові. Бачи, Господь діє. І що? Вставайте, вставайте, йдіть всім. Я вам хочу сказати, а зараз зовсім не жарти. А от зараз зовсім не жарти. Я вас дуже прошу. Тому що ці люди свідкують, що зробив Христос. Не ми, а наше помазання робить. Помазання – це Христос. Вони перший раз моляться, вони більше переживають, я вам хочу сказати, ніж ті, за кого моляться, які не дуже довіряють. Тобто вони зібралися обоє-рябоє. Но Бог в них і в одному, і в другому. І Христу вже просто, як кажуть, не цікаво. Він діє, тому що Він це обіцяв. Він буде підтверджувати, щоб вона наступний раз, коли зустрінеться, вона не боялася, вона прийшла і сказала, в мене виходить. Я зараз накажу, і хвороба піде. Що вийшло? Ну, я сіла, мене не болить, бо мене, я цей... Але воно так часами боліло, часами не боліло. Але я приймаю вірою, що воно не болить. І не буде боліти. Зараз не болить? Зараз не болить. Але я ще заодно попросила, щоб ще за зір помолилися. От зір ще в процесі. В процесі. Давайте ми ще завтра маємо. Хто може завтра сказати підтвердження, що і завтра його не болить? Я прошу вийти і розказати, що і завтра його не болить. Добре? Перевіримо, бодай на один день. Побачимо. А якщо, перепрошую, тебе зараз не болить, знаєте, що треба починати? Славити Господа. Славте Господа. Сідай, зараз, да. До речі, ви молилися за них, до речі, у вас теж якісь болячки вискакують. Знаєте чому? Дивіться ще. Ще щось не то, да? Ну давай, виходь з неї. 30% лишилося ще. Ну Оксана скільки? На 50 вигнала чесно. Вже 50 ну, чесно, да? Оксана тоді, а тепер дівчинка, жена вже десь ну, відсотків 20, ну ще трохи тягне. Ну нічого, вона просто на 20% вона менша, але мається на увазі, ні, тримай далі, до кінця дитину, до кінця, в ім'я Ісуса, і ти далі скажи. А ну тепер знаєте, як зробити, не ви її тримаєте, вона вас тримає. О, все, і посилай силу, воно піднімається звідси, це ще сюди і в неї. Так і піднімай, що в тебе джерела. Я вам хочу сказати, інколи говорять, що хворий, да, молиться. Там, наприклад, що теж його болить. Що ти молишся за мене, якщо ти хворий? Я вам зараз скажу. Дивіться, це для хворих, які моляться. Ріки живої води. Якщо з тебе йде малесенький струмочок, то там ще камні, воно закладене. І щоб маленький струмочок, це мається на увазі, тобто, якщо взяти і нам не дати 220 сюди, так, світло, а дати тільки 60, ті лампочки світити не будуть, мікрофони працювати не будуть. Тобто все ніби електрика є, але вона не працює. Так само точно і в духовному світі. І що? Ну от майже все прийшло, десь так, я думаю, якщо я буду ходити, може почую, але я зараз не чую. А ну давайте походіть туди-назад і цей зробіть ну, реверанс якийсь. Можу. Можу, давайте, можу.
Де болить? Лівий бік чомусь. Мене ніколи не болів просто. Сьогодні почався обід. Ісус Господь в обід? Що, ви не обідали? Я обідала. А, обідали? Після соку, мабуть, знаю, поїдала. Ісус Господь. Алілуя, слава тобі, слава тобі, слава тобі. Ісус Господь, і ти царюєш. Я славлю тебе. Розумієте, в якийсь час у вас може приходити таке, що ви вже не будете наказувати хворобі, а просто покладете руку і будете славити Господа. Алілуя, слава Господу, слава тобі, Господь. Я прославляю святе ім'я Твоє, Бог мій. Я благословляю Тебе, Господи, алілуя. Слава Твоя, вона, Господи, превище всього, Господь. Я дякую, що я живу в Твоїй славі, Бог мій. І ніяка зараза, ніякий дух не може бути в присутності, коли славлю Тебе, Бог мій. Алілуя. Справді, сатана дуже ненавидить, коли його славлять. Алілуя. Він не хоче перебувати там, де славлять його, де серця відкриті, де уста Твої прославляють його. Алілуя. Де співає твоє серце. Алілуя. Ви зараз не молитесь, вона молиться, а ти не стій. Ти вже за неї молишся? Алілуя. Нічого, ви прийшли, дивіться, треба молитись було до того, поки боліло. А тепер, мається, ви прийшли з вірою, що вона покладе руки на вас і буде. Я знову ж говорю вам так, як є. Інколи я приходжу, а людина приймаю, я кажу, ти не радіст кет. Що ти приймаєш? Азбуку Морзе? Приймаю. Не треба, Бог знає, що ти приймаєш, тому що ріки живої води течуть. Тобі не треба доказувати Богові. Алілуя. І що? Ану скоро вийде з неї в ім'я Ісуса Христа. Ану тепер. Ще раз дарте, точно піде. Я так не б'ю просто. Ану давай, згинаємося. Ісус Господь. І вискочило. Давай. Ісус Господь, алілуя. А стержень? А де Олег є? Він стержні витягує. Отут? Ну зараз, постій. Алілуя. Та є люди, за яких треба молитися дійсно. От дивіться, неправильна мотивація. Але скажи, ми по-чесному, ми просто, ми справді, ми нічого не домовлялися. От вона говорить, що... Я вважаю, що дійсно є люди, яким молитва потрібна більше, ніж мені з моїм боком. Так? От бачите? Думаю, тобто що? Чесно. Щоб я зараз розбився в льопьошку. Ні. Вона не отримала... Тихо, я вам розказую правду. Я перепрошую, ви вийшли, чого ви маєте піти, хвора? Я рішила, все, я прийшла. А я перепрошую, а звідки ви знаєте, що з вашою ниркою? Ви зараз відчуваєте то, що з нею? Як ви вже не можете рухатися? А що буде завтра, післязавтра? А чого ви вирішили, що ваша хвороба, будемо казати, простіша, ніж в когось хвороба? Люба хвороба – це хвороба. І вона тягне одна за другою, розумієте? Вони як одіяло натягують. Вона приходить одна, потім неміч друга, потім неміч третя. Протистаньте, дьяволо. Я вам хочу... Моє сонечко, дивіться, я вас дуже люблю, справді. Я вас просто знаю і вас люблю дуже. І знаю, що ви віруюча людина. І знаю, що ви жертовна. Но з хворобою не треба жертв і жертовності. Не грайте зараз на руку сатані. Розумієте? Я говорю це, вона знає, що вона не образиться. Чому? Тому що Петро теж не образився на Ісуса, коли той сказав, сатано, відійди від мене. Хвороба – це є те, що хоче вбити нас. І вона завжди буде працювати на повне пораження. Вона не лілюкається, не сюсюкається. Як би ти не просив, біль піди. Як би ти не просив, хвороба відійди. Якими б ти таблетками не кормив, хвороба весь час хоче бути хворобою і хоче усилюватися. А ви чим більше про неї потім будете говорити, і потім будете говорити, що я не сказала це. Тому я рахую, що треба покаятись. Я каюсь, правда? І кажу, Господи, слава тобі, бо ти вже простив. Амінь? Все, іди і сьогодні зараз засвідчиш, що ти вже здорова. Ісус Господь, а ні, я ще вдарю. Дякую, Ірино. Я дуже дякую тобі, бо справді через неї інколи такі цікаві речі проходять. І я дякую, вона дуже переживає. Ой, Боже, дай сили в ім'я Ісуса розбити ті всі переживання. Так, я тепер хочу, хто в нас є гості тут? Перерва. Давайте перерва, да? 15 хвилин. Після того виходять гості.
Амінь. Не ті, хто у Львові, що можуть прийти на християнські зустрічі і ще раз попробувати. Але я буду пробувати так, щоб ми сьогодні і завтра всі пройшли в молитві. І ти теж. Каже, добре.